Дорожньо-транспортна пригода сталася в Лозівському районі в селі Нова Іванівка. 45-річний водій таксі не впорався з керуванням, його автомобіль вилетів з мосту та перевернувся. В поліції повідомляють, чоловік здійснював виклик, тож у автівці було четверо пасажирів. В результаті ДТП медична допомога знадобилась водію та двом пасажирам. Вони отримали травми середньої тяжкості та були госпіталізовані. Це чоловіки 40 до 60 років, у них черепно-мозкові травми, одного чоловіка перелом кісток ніг. Вони всі доправлені до лікарні швидкої допомоги. Двоє – це гостра реакція на стрес, вони залишились на місці пригоди. Ще одна автотроща сталася на проспекті Героїв Сталінграду. Патрульні поліції кажуть, керманич Пежо був неуважним на дорозі та допустив зіткнення з Хюндаєм. Під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у водія Хюндаю ознаки алкогольного сп'яніння. Але проходити перевірку на драгері чоловік відмовився. На водія автомобіля Hyundai патрульні склали адміністративний протокол за статтею 130, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. А на водія автомобіля Peugeot патрульні склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. На вулиці Гвардійців-Широнінців ДТП сталося за участі Форду та Фольксвагену. Керманич Форду порушив правила дорожнього руху та допустив зіткнення з іншою автівкою. Тож на водія співробітники патрульної поліції склали адміністративний протокол. А ось на трасі Харків-Київ-Довжанський на дорозі не розминулись дві вантажівки. В результаті аварії на автошляху утворились затори. Тож рятувальникам довелось розтягати автівки. Вжили всіх оперативних дій щодо розчищення проїжджої частини, звільнення автомобілів та за допомогою лебідок транспортували ці два вантажних автомобіля на край проїжджої частини, чим самим розчистивши проїзд для інших автомобілів. Загалом за минулу добу сталося 27 дорожньо-транспортних пригод, а співробітники патрульної поліції зупинили 10 водіїв, котрі сіли за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.